Карикатурист Борис Єфімов, який був присутній у Нюрнберзі, напише: Тепер, коли сплинуло стільки десятиліть, дивуюся, чому у нас не було чогось схожого на Нюрнберзький процес. Хіба Сталін був кращий за Гітлера? Хіба Єжов і Берія були кращі за Гіммлера та Кальтенбруннера? Хіба вони вбили менше народу або менше катували? Радянські юристи мали величезний досвід щодо організації постановочних судових процесів на Батьківщині. Попри це, в Нюрнберзі їм довелося пережити кілька неприємних хвилин. Наприклад, коли захист надав трибуналу протокол попереднього допиту генерал-фельдмаршала Кейтеля, якому на процесі слова не дали. До весни 1941-го ми впевнилися, що велике зосередження російських військ та їх подальший напад на Німеччину можуть поставити нас у надзвичайно критичне становище. Наш напад був безпосереднім наслідком цієї загрози. Трибунал мав достатньо документів німецької та англійської розвідок про непомірну концентрацію радянських військ на кордоні з Німеччиною. Але союзники дотримувалися домовленості і справу зам'яли. Така ж доля спіткала і стенограму виступу Гітлера перед командуванням Вермахту у серпні 1939-го. Я вирішив іти разом зі Сталіним. Найближчими тижнями на німецько-радянському кордоні подам Сталіну руку і разом з ним розпочну новий поділ світу. Зрозуміло, що за обопільною згодою документи визнали недостовірними, а водночас пустили у забуття і знаменитий секретний протокол Молотова-Ріббентропа, копію якого несподівано для суддів подав один з німецьких захисників. Герінг з цього приводу навіть не стримав сміху і саркастично зауважив: Якщо я сиджу на тій лаві, то праворуч від мене повинен сидіти Сталін, а ліворуч – Черчилль. Найбільшим проколом Сталіна у Нюрнберзі став епізод судового розслідування обставин розстрілу військовополонених польських офіцерів у Катинському лісі. Радянська сторона надала кіноплівку цього розслідування. Її заздалегідь підготували ще 1944 року. До плівки додавалися висновки радянської урядової комісії. Сталін знав, що згідно з 21 статтею статуту суд повинен без доказів приймати офіційні урядові документи і розраховував легко перекласти на нацистів злочин НКВС. Але тут же союзники не витримали, і трибунал несподівано дозволив захисту опитати свідків і показати плівку німецького розслідування. Перекладачка Тетяна Ступнікова згадувала: Для мене це був чорний день. Слухати і перекладати мені було невимовно важко. Не через складність перекладу, а через непереборне почуття сорому за мою єдину, багатостраждальну вітчизну, яку не без підстави можна було підозрювати у скоєнні надтяжкого злочину. Радянські історики про цей інцидент не згадували. Втім, майже на всіх засіданнях трибуналу говорили про такі речі, які у Радянському Союзі не обговорювалися навіть пошепки. Тому із 116 томів стенограм судових засідань опублікували лише 7. Та й ті після смерті Сталіна. Згодом ця обставина породить величезну кількість брехні та міфів. Але як би там не було, в листопаді 45-го Нюрнберзький процес став останньою спільною дією антигітлерівської коаліції і за рік завершився смертним вироком для більшості підсудних.